Привіт! Мене звати Дар'я. І сьогодні я розповім вам, як проходить вступ до університету у 2020 році. Це дуже просто. Давайте розпочнемо. В першу чергу ви маєте визначитися зі спеціальністю, яка вам подобається. Наприклад, в нашому Одеському державному аграрному університеті зараз відкрито 11 спеціальностей. Детальніше можна дізнатися на нашому сайті. Для кожної спеціальності затверджено перелік конкурсних предметів. Іншими словами, сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання – ЗНО. Для бюджету перелік сертифікатів затверджує Міністерство освіти та науки України. Для контракти – конкурсні предмети обирають самі вищі. Обов'язковий предмет для будь-якої спеціальності у всіх університетах України – українська мова та література. Учень, який закінчив 11 клас, тобто отримав повну середню освіту, вступаючи на молодшого бакалавра, повинен надати сертифікати за двома предметами. На бакалавра чи магістра ветеринарного напрямку – 3 сертифікати. Важливо пам'ятати, що на бюджетні місця можуть вступити лише ті, хто набрав не менше 125 балів. Розрахувати конкурсні бали просто. Бали результатів ЗНО за трьома предметами та середні бали атестату. Додаткові бали зараховуються, якщо ви закінчили підготовчі курси в обраному вами виші, були учасниками Всеукраїнської олімпіади для професійної орієнтації. Також існує додатковий коефіцієнт для жителів сільської місцевості. Розглянемо на прикладі. Якщо ви школяр і вирішили вступити на магістра ветеринарної медицини, для бюджетного місця вам знадобляться 3 сертифікати. Обов'язкові – українська мова та біологія, і на вибір – сертифікат з хімії або математики. До контракту – ті ж самі – українська мова та біологія, та на вибір – історія України, математика або іноземна мова. Якщо ви обираєте наш університет після коледжу або технікуму, то вам потрібно буде скласти іспит з професійного предмету, плюс надати один сертифікат української мови та літератури. При надходженні на економічні спеціальності до цього списку додається ще сертифікат з математики. В описі – посилання на детальну таблицю конкурсних предметів за кожною спеціальністю. Уважно прочитайте її, перш ніж подавати документи. Ну що, визначились зі професією? Можна вибрати декілька. Пізніше я розповім чому. А тепер давайте реєструвати особистий кабінет. Цього року реєстрація особистого кабінету на сайті освіта7.org.ua стартує 1 липня. Не поспішайте, не обов'язково реєструватися в перший же день. З досвіду хочу сказати, що через ажіотаж в перші дні відкриття інформаційний портал може працювати з перебоями. Пам'ятайте, що створені минулого року особисті кабінети вже видалені і вам доведеться створювати нові. Як реєструвати особистий кабінет? Можна буде дізнатися з відеоролика, котрий Міністерство освіти і науки України викладає в загальний доступ в червні. В описі є посилання на минулорічну інструкцію. Уважно подивіться це відео, там все просто. Ось вам декілька лайфхаків для того, щоб зробити все з першого разу. У вас має бути діюча електронна пошта, до якої ви маєте постійний доступ. Для заповнення форми підготуйте наступні документи і просто сфотографуйте їх на телефон. Посвідчення особи, атестат і доповнення до нього, сертифікати ЗНО та ваше фото 3/4. Необхідно буде самому вирахувати середній бал в додатку до атестату. Після реєстрації кабінету подаємо заявки. Цього року на бюджет можна подавати не більше 5 заявок на будь-які спеціальності і в будь-які завгодно виші. Погодьтеся, це зручно. Для тих, хто вступає на контракт, кількість заявок зовсім не обмежена. Ви можете подавати заявки в електронній формі через особистий кабінет. Виняток – лише представники пільгових категорій, котрі повинні прийти до вишу самі. Вам знадобляться оригінали таких документів. Посвідчення особи, військово-обліковий документ для військовозобов'язаних, атестат про середню освіту і доповнення до нього, документ, який підтверджує ваші пільги. Пізніше, при виконанні вимог, вам знадобляться копії вищевказаних документів, а також оригінал сертифікатів ЗНО і 4 кольорових фотографій – 3/4. Під час подачі заявки в спеціальній графі необхідно буде вибрати один з двох варіантів – надходження на бюджет або на контракт. Пам'ятайте, що навіть якщо ви не зможете з якоїсь причини пройти державне замовлення, у вас завжди залишається можливість пройти конкурс на небюджетне місце. Абітурієнти, котрі обирають вступ після школи, можуть подавати документи з 13 липня до 22 липня. Менше часу мають ті, хто вибрав спеціальності, які передбачають співбесіду чи іспити. Вони повинні оформити заявки до 16 липня.
Вступні іспити можна скласти з 1 до 12 липня. Співбесіди проводяться з 16 до 18. Рейтинговий список буде опубліковано на сайті 27 липня о 12:00. Зарахування на бюджет відбувається не пізніше серпня. Важливо пам'ятати, що при вступі на перший курс після закінчення 11 класу школи приймаються сертифікати ЗНО за 3 останніх роки – 2017-2020. З англійської мови сертифікати приймаються за 2 роки – з 2018 по 2020. Для отримання ступеня молодшого бакалавра ми оголосили новий набір за 2 спеціальностями – технологія виробництва і переробки продукції тваринництва і водні біоресурси і аквакультура. Як я вже казала, для них потрібно лише 2 сертифікати. Якщо все зрозуміло, заходьте до нас на сайт і визначайтеся зі спеціальністю. А якщо у вас не вийде самостійно зареєструвати електронний кабінет і заповнити заявки, приходьте до нас. Ми завжди вам допоможемо.